Вітаю, ви дивитеся новини на годиннику 19:00 у студії Сергій Барашевський. Упродовж двох наступних років у всіх школах та дитсадках міста зможуть з'явитись камери спостереження. Станом на зараз відеонаглядом забезпечені 15 навчальних закладів, а до кінця цього року вони з'являться ще у 7 освітніх установах. Минулого року в 3-й міській школі встановили 8 відеокамер. Директор закладу розповідає, на спортивному майданчику часто збиралися хулігани. Поставлено відеоспостереження система, ми даємо на пульт охорони о 20:00 школу і о 7:30 зранку відповідно знімаємо з пульта охорони. З того часу в нас жодних випадків, навіть там намагання проникнення або доступу до навчального закладу не було. Ми ж запитали батьків, чи варто встановлювати в школах камери відеонагляду. Камери – це добре, вже дивляться, не можна їх деколи переглядати там за дітьми, хто прийшов, хто забрав і куди дитина пішла. Але вони, якби цей охоронець, він все одно дітей випускає. Діти виходять, і це нічого не змінює. Безпечніше, коли був охоронець тут при вході. Тобто камери – це добре, але це вже, ну, камери, вони не запобігають злочинам, так? Це вже по камерах можна подивитися, що сталося. А от коли був охоронець, то він дивився за дітьми, він не давав їм без контролю вибігти на вулицю. Тут зразу дорога, машини. У міському управлінні освіти розповідають, повністю обладнати школи відеокамерами мають впродовж 2 років. До кінця 2017 року було обладнано 15 навчальних закладів. Це є школи і садочки нашого міста. До кінця навчального року 2017-2018 ми плануємо, що ще 7 навчальних закладів будуть забезпечені такими системами безпеки. Вартість такої послуги становить 10 тисяч гривень на місяць. Звичайно, по плану, якщо ми будемо забезпечувати на щорік 15-20 навчальних закладів, можливо, це впродовж 2 наступних років ми зможемо забезпечити всі школи і садочки. А школи, у яких немає відеокамер, невдовзі охоронятимуть муніципали. Напевно, що буде робитись так. Ті, хто мають відеонагляд за кошти міста, не будуть мати муніципальної варти. На сьогоднішній день це буде 10 шкіл додатково. Ми пробуємо ті 10 шкіл, ті, які не мають взагалі охорони. Далі, я думаю, що за місяці-два знову 10 шкіл. До слова, відеокамери вже є у 15 навчальних закладах міста. Загалом у Львові є більше 100 шкіл. Олег Корейба, Володимир Стадник. Новини. Наприкінці цього тижня закриють на ремонт ще одну частину вулиці Личаківської від Черемшини до Долішньої. Там вже встановили тимчасовий знак об'їзду для громадського транспорту. Відтак, маршрутка номер 29 курсуватиме від Санта-Барбари до перехрестя Пасічна-Личаківська. А маршрутні автобуси номер 15, 24, 50 та 47 будуть їхати вулицею Зеленою. Більше у сюжеті наших кореспондентів. Вулицею Личаківською Анастасія щодня водить сина в садок. Жінка розповідає, колеса дитячого візочка буксують об дорогу та асфальт. Мешканка Личаківської каже, нове перекриття вулиці спричинить ще більше клопотів. Навіть якщо така необхідність є, то потрібно організувати якісний прохід, підтягнути до Богдана Котика, до Черемшини маршрутки, щоб полегшити людям добирання. А станом на сьогодні ми отримуємо картину, коли люди залишаються сам на сам зі своїми проблемами. Студентка Ірина мешкає у гуртожитку на Пасічній. Вранці вона їздить студентськими автобусами. Та 3 маршруток недостатньо для студентів, каже дівчина. Студенти просять міську раду вислухати їх і прийняти якесь рішення зробити або спочатку трамвайну колію і пустити трамвай на Пасічну, або зробити об'їзд якимись іншими вулицями, там можна Мучною чи чим. Тому що це буде багато часу забирати, маршрутки дуже повні і тому реально неможливо доїхати. Личаківську на відтинку від Черемшини до Долішньої планують перекрити в кінці тижня. Ми плануємо розпочати роботи по перекриттю з п'ятниці. Вчора відбулася велика зустріч, в тому числі з залученням активістів, які мали дуже багато ідей, як краще це перекриття робити. Враховуємо всі думки. Громадський транспорт курсуватиме зміненим маршрутом. Нова схема руху є збитковою для власників АТП, розповідає голова громадської ради при управлінні транспорту Святослав Товстига. За цих 2 місяці витрати по паливу складатимуть на один маршрут від 200 тисяч гривень.
додаткове навантаження. Тобто це є 100 кілометрів кожного дня, це є 500 гривень кожного дня витрати суто на паливо на об'їзд через Зелену. Громадські діячі прогнозують, рух по вулицях Зеленій та Кривчиці буде перевантажений. Була пропозиція, щоб за день до закриття, тобто на четвер, вже по вулиці Пасічні були формату А1 розвішення оголошення, як транспорт буде об'їжджати. Це щоб мешканці знали, в яку сторону. Мар'яна Лещишин, Тарас Фомін, новини. Підземний перехід на площі Митній відремонтують. На гарячу лінію міста звернулися львів'яни зі скаргами, що перехід у центрі Львова в аварійному стані. Зі стелі обсипається штукатурка, стіни розфарбовані написами, окрім цього не працює частина світильників. Як повідомили у Личаківській райадміністрації, причин визнавати стан переходу аварійним та закривати його немає. Проте орендар зобов'язаний привести його до належного стану. Ремонтні роботи пообіцяли розпочати сьогодні. Косметичний ремонт ми проводимо кожної весни, в зв'язку з тим, що є погана гідроізоляція, в зв'язку з тим, що коли робили ремонтні роботи на дорозі, не доробили достатньо якісно гідроізоляцію. Ми повністю перекрашуємо стіни, де потрібно перешпакльовуємо, замінюємо повністю декоративну шпаклівку, яка за зиму відлущується в зв'язку з тим, що стічні води. На гарячу лінію новин звернулись мешканці вулиці Ялівець. Через будівництво підпірної стіни на сусідній вулиці перед будинками мешканців цієї утворились гори ґрунту і сміття. А коли потепліло, то увесь бруд почав стікатись на подвір'я. Доки на вулиці Горівській ремонтують підпірну стіну, сусідня вулиця Ялівець перетворилась на великий смітник. Землю з місця ремонту везуть і викидають навпроти будинків. Ольга мешкає на вулиці Ялівець. Розповідає, що ґрунтом засипали стічну канаву, яку мешканці вулиці викопали власноруч. І під час дощів весь бруд тепер нищить хідники. Тут є дерева, були кущі. Ми по мірі можливості з сусідами прибирали, тут косили. Але найголовніше, що був рівчак, в який стікала вода. З дороги, при дощах, снігах. І тепер рівчака нема. І вся вода тече до нас на подвір'ї. Місцеві жителі почали звертатись у відповідні служби. Проте поки результатів немає. Наразі мені пообіцяли, що буде виїзд групи, яка оцінить ситуацію. Сказали, що вона виїжджала і що в понеділок, тобто вчора, мало би бути щось робитися. Хоча, я нікого не бачила. Під час зйомки з вулиці Горівської черговий раз вивозили землю. Проте, побачивши камеру, машина проїхала далі, а за кілька хвилин таки повернулась і з неї викинули землю. Ми запитали у ремонтників, чи є документи, аби викидати землю перед житловими будинками. Є дозвіл? Там мусим, В Личаківській районній адміністрації пояснюють, що роботи небезпеки не створюють. Було розтаєння ґрунта, тому що це таяння прийшло. І води по вулиці йшли, вулиця досить на схили такому є. Ми ті зупинилися. Роботи ті сьогодні, які проводяться, вони вже як закінчення, вони не мають якогось характеру аварійності, або чого немає. Будинку сьогодні ні одному, ні другому є. Один там самовільницький будова стоїть, яка вони так само і теж нічого не загрожує. Чиновник повідомив, закінчити ремонти і навести лад на обох вулицях планують до Великодніх свят. Ольга Білоган, Роман Бучко, новини. Пройдіть обстеження, збережіть зір. Від сьогодні до 30 березня на Львівщині триватимуть дні діагностики та профілактики глаукоми. Мета – раннє виявлення цієї недуги. Таку процедуру можна пройти безкоштовно у будь-якому медичному закладі. Лікарі кажуть, глаукома – підступна хвороба, симптоми якої на початкових стадіях непомітні. Однак згодом вони призводять до втрати зору. Найчастіше таке захворювання виникає у віці після 40 років. Однак за консультацією до лікаря варто приходити раз на рік людям і після 30. Глаукоми в основному хворіють все-таки люди вже після 40 років. І тому необхідно проводити огляд таких пацієнтів після 40 років один раз в рік. Першим таким дзвіночком це є саме вимірювання внутріочного тиску і підвищення внутріочного тиску. І вже коли таке буде виявлено на скринінг-методиці, тоді можна буде далі проводити обстеження і чітко визначити, чи є в пацієнта глаукома, чи немає пацієнта глаукоми. За 2017 рік в обласному
обласному глаукомному кабінеті знаходиться на обліку близько 1500 пацієнтів. В зв'язку з минулорічною акцією, яка проводилася у березні 2017 року, діагностовано 330 глауком. Львівські патрульні врятували коня від голодної смерті. Господар не давав йому ані харчів, ані води. Як з'ясували правоохоронці, тварину довгий час не випускали з території приватного будинку, навіть попри сильні морози. Власника скакуна вмовляли, би той віддав його активістам, які подбають про тварину. Як рятують коня на прізвисько Зірочка? Дивіться у сюжеті. Це будинок власника коня по вулиці Бурштиновій у Брюховичах. Подвір'я тут повністю завалене сміттям. І в таких антисанітарних умовах тварина прожила понад 5 років. Про те, що кінь перебував на межі смерті, поліцейським повідомила львів'янка, яка дізналася про це із соціальної мережі. Правоохоронці спільно з зоозахисниками знайшли та врятували тварину. Бачив, що того коня, оскільки кінь був зневоднений, худий, безсилий, вирішили, доступ до будинку був відчинений, вирішили до прилеглої території, вирішили дати йому попити, напоїли того коня. Тварину було виведено з його ж власником. Виведено за територію будинку, з завалів сміття, оскільки територія цього будинку була досить закинута, занедбаною. Сусіди про господаря коня відгукуються по-різному. Так, одна жінка не захотіла спілкуватися з нами на камеру, оскільки хвилюється про свою безпеку. З її слів, чоловік нерідко б'є навіть рідну маму, з якою проживає. Натомість інший сусід знає його як порядну людину. Він адекватна людина, спокійний, він допомагає сусідам. Нічого поганого про нього не можу сказати, бо він як людина добрий, відзивчивий, там, якщо люди попросять, там, треба було, як він їздив на філі, вивезти там, гній, там, сміття чи ще щось, то він допомагав. А в загальному людина хороша, він не є поганий. А зоозахисники кажуть, кінь зараз дуже слабкий і не здатний навіть добре стояти. Наразі кінь у важкому стані і перебуває у одному із ангарів на території парку знесіння. За його життя борються ветеринари. Нашу знімальну групу до хворої тварини не підпустили. Зараз всі можливі засоби застосовуються, щоб рятувати коня через те, що у нього сильне обезводнення. Ніхто не доєднується, всі тільки дуже розумні люди нас хочуть взяти собі коня. А рятувати, коли треба було, все, більше нічого. До слова, за неналежне поводження з твариною її власник може сплатити 8,5 тисяч гривень штрафу або сісти за грати терміном до 8 років. Руслан Шклярук, Роман Бучко, новини. Рекорд мешканців Східниці, які на повітряній кулі перетнули Чорногірський хребет, зареєстрували. Ми вже розповідали у січні історію Миколи Рубеля та його брата, які піднялись у небо на повітряній кулі над горами. Політ тривав 3 години. На сайті Східницької селищної ради повідомляють, офіційно рекорд був зареєстрований 4 березня. Додамо, Чорногірський хребет – це найвищий гірський масив українських Карпат, серед якого найвища гора України – Говерла, висота якої більше 2000 метрів. Коло витерпався таке велике, не знали, що ще в тому районі ніхто не літав. Але, звичайно, треба було подати всі матеріали до реєстру національного, та, тобто ці треки, відео, фото, щоб перепровірили, дійсно, чи не робили до того часу якісь польоти в цьому районі, власне, в районі найвищих українських Карпат. Львів'янка – чемпіонка Європи з настільного тенісу. Соломія Братейко перемогла усіх суперниць на молодіжних змаганнях у Білорусі. У фіналі жіночого парного розряду 19-річна Соломія у парі із полячкою Наталією Байор вибороли перше місце. Українсько-польський дует не віддав жодного сету своїм суперницям, здобувши перемогу з рахунком 3-0. Наразі Соломія Братейко є другою в рейтингу гравчинь настільного тенісу України. Енергія зіграє із київською альтернативою. Такий результат жеребкування однієї другої Кубка України з футзалу. Завтра енергетики вивчатимуть гру суперника, а вже у четвер виїжджають до Запоріжжя, де й відбудеться заключний етап змагань. Тут неважливо було зустрітися чи то з сильним суперником в півфіналі, чи то в фіналі. У нас завдання стоїть виграти кубок, тобто, так що немає різниці, чи в півфіналі зіграти з Ураганом, чи то з РП, чи то з Альтернативою. У другому півфінальному поєдинку зіграють Івано-Франківський «Ураган» із господарями АРПІ «Запоріжжя». Матч відбудеться у суботу 17 березня, а от нового володаря трофею визначать у неділю.
Семінар із корфболу. У Львові існує єдина федерація цього виду спорту в Україні. Вона визнана на міжнародному рівні. Та й національна збірна повністю складається із львів'ян. Саме вони на семінарі вчили представників 8 областей грати у корфбол. Докладніше у сюжеті. Корфбол – вид спорту, де в команді одночасно грають як хлопці, так і дівчата. Два хлопчики, дві дівчинки грають в одній команді. А так, як зараз в сільських школах, мало є учнів, знаєте, що у класах, наприклад, хлопчики грають баскетбол, там дівчата може не грати. А це є цікавий вид спорту, що можуть дівчатки, хлопчики грати одночасно в одній команді. Віктор Батяла – один із співзасновників корфболу в Україні. Розповідає правила і вчить, як треба виконувати китки. Він набігає, ми даємо йому пас з одного кроку. Два кроки – це вже пробіжка. Дітям не так легко влучити у кошик. Треба мати, як сказати, міру, щоб кинути. Я кидаю дуже високо. Це високо. З першого погляду ця гра дуже схожа на баскетбол, але насправді є чимало відмінностей. Кільця хоч однакові за розміром, але без щита і на значно більшій висоті. Вже з 14 років і далі дорослі грають на 3,5 метри над землею корзина. Для дітей кільце можна опускати, і тим корфбол доступніший за баскетбол. Для дітей менших спускається на 3 метри і 2,5, для маленьких зовсім. М'яч теж відрізняється від баскетбольного. Він особливий тільки тим, що це професійний м'яч, визнаний Міжнародною федерацією. Його розмір 5, як футбольного, звичайно, вага така сама – 420-480 грам. Та й правила інші. Це максимально командний вид спорту. Дриблінг та індивідуальна майстерність не проходять. У мене пробіжка, якщо я відірву опорну ногу. А на одній нозі я можу тупати. Тобто в русі, коли я біжу, мені дають пас. Я можу раз-два, я можу зупинитися. Ну вже якщо я цю ногу знову відірву, вже три кроки, в мене пробіжка. Корфбол вже грають у більш ніж 60 країнах світу. Поєдинки відбуваються на майданчику 40/20, але львів'яни пішли трохи далі. Ми вже провели її на пляжі, тобто його можна пляжний корфбол грати. Ми вже грали у воді, ставили два кошика в озеро, і діти по воді бігали з великим задоволенням. Емоцій море. Придумали, ще навіть були, один кошик стояв в озері, інший на березі. Вони з води на берег вибігали, бігали, тобто дві зони робили так само. І ще було в нас, ми перші в світі, хто зробив таке, ми грали корфбол на батуті. Розвивається цей вид спорту в Україні динамічно. У Львові відбувся практичний семінар. Зібрав він представників з 8 областей. Приїхали сюди, аби побачити наживо і взяти участь в змаганнях і самим навчитися. Тому що ми бачимо в Ютубі цей вид, ми відстежуємо, але бачити, як насправді і правила вивчити досконало, ми з-за того ми сюди приїхали. Наразі в Україні цей вид спорту не є офіційно визнаним, але для цього з'являється все більше передумов. Алла Васьковська, Василь Старецький. Це всі найважливіші новини на цю годину. Вже за кілька хвилин. Не пропустіть тему дня. Мій колега Володимир Перерва вже готовий розповісти, що сьогодні найважливіше. Сергію, добрий вечір. Тема дня сьогодні звучить так. Школярі під відеонаглядом о 19:20. Як зазвичай, ми готові розпочинати. Тобі ж бажаю спокійного вечора. Спасибі, Володимире. Ми підсумуємо події вівторка о 20:30. Не пропустіть.